Хлопці, що ж ви наробили? Тиск нижче 60, пульс, ниткоподібний, показники критичні. Де Женя? Він помер? Але я спіймаю вашу Софі і викрию кругову поруку, яка процвітає у вашій лікарні. Треба наводити порядок у лікарні, а ще краще розігнати всіх до біса. Проникаюче поранення в живіт. Пульс є, але дуже слабкий. Що з ним? Різана рана руки, можливо, пошкоджена артерія, велика крововтрата. Дзвони диспетчеру, потрібна ще одна бригада. А цьому вже нічим не допоможеш. Повідомиш про труп, хай викликає поліцію. Що тут у них сталося? Гуляєте? Працюю. Мене Ольга Вікторівна відправила у лабораторію віднести аналізи. Не лікарня, а бардак. Пацієнт чекає на результати своїх аналізів, а лаборанта знову немає на місці. От і я кажу. Не лікарня, а суцільні ледері та прогульники. Ну, може, у Хоменка щось сталося? Або він просто в туалет відійшов. Навіщо одразу ображати? А ви що, записалися у адвокати Хоменка? Чи самі любите спізнюватись? Я ніколи не запізнююсь. Вибачте, на мосту аварія, затори. Ну, ось я ж казала, Руслан ніколи не запізнюється без поважної причини. А ти в курсі, що якщо в армії солдат залишив пост, відразу трибунал без всяких пояснень? Ну ми ж не в армії. І тим не менше від нас щодня залежить життя людей. Працювати піду. Олег Сергійович, лише ви мене розумієте. Може, допоможете мені? Щоб навести лад у цій лікарні, потрібно показово покарати одного з працівників, щоб знали інші. І хто ж буде цей нещасний? Той, хто сьогодні вперше скоїть порушення. Доброго дня. Доброго. У мене температура висока ще від учора. Не збивається. І горло болить. Говорити навіть боляче. Гаразд, я зараз вас крою до чергового лікаря. Я вже в лікарні. Зараз я йду до лікаря. Як вийду, одразу тобі перезвоню. Не хвилюйся, це звичайна ангіна. І я тебе теж люблю, моя кошенятка. Па-па. Дружина хвилюється. Так, не розумієш, що зі мною. Гаразд, проходьте у відділення до лікаря. Доброго вечора. Дякую. Лежи спокійно, у тебе пошкоджена артерія. Я її перетиснула джгутом і ввела препарат, який прискорює згортання крові. Але тобі ворушитись зараз не можна. Що з Вітою? Вона втратила багато крові, ймовірно, ушкоджені внутрішні органи. Я провела антишокову терапію, але стан критичний. Її зараз везуть в іншій кареті швидкої допомоги в лікарню. Що там у вас сталося? У Женьки дах поїхав. Він приревнував Віту і поранив її ножем. Я її захищав, то він і мене порізав. А потім я викликав швидку. І знепритомнів. А що з ним? Помер. Хлопці, що ж ви наробили? Тобі пощастило, з такою раною ти мав би стекти кров'ю. Але, видно, організм не захотів здаватися. Можете закрити рот. У мене ангіна. Ні, горло чисте.
Мигдалини і лімфовузли не запалені. Жодних ознак тонзиліту я не бачу. Не може бути. Це точно ангіна. Я хронічно хворію. Кілька разів на рік. Антибіотики завжди допомагають, але цього разу не подіяли. Може, організм до них звик, і потрібно щось інше? Потрібно, по-перше, не займатися самолікуванням, а по-друге, не сперечатися з лікарем. У вас немає ангіни. Анна Йосипівна, візьміть у пацієнта кров і бак посів з горла віднесіть на аналізи. Сподіваюся, станеться диво, і ви застанете лаборанта на робочому місці. А я думаю, чому це ви зранку такий похмурий? Хоменко настрій зіпсував. Мій настрій важко зіпсувати. Він у мене завжди такий. Це точно. Алло, я зараз не можу розмовляти. Ні, я ні від кого не ховаюся. У мене просто голос сів. Я захворів і здаю аналіз. Дай мені спокій хоча б у лікарні. Треба зробити УЗД органів черевної порожнини і негайно оперувати. Ольга Вікторівна, я ще одного пацієнта привезла з ножовим пораненням. Він постраждав разом з дівчиною. Різана рана, можливо, пошкоджена артерія. Рятуйте Віту. А я можу почекати. Чекати не можна. Поки я оперуватиму дівчину, вами займеться інший лікар. Пацієнтку в операційну. Дякую, Софі, що ти мене підтримала. Та я сама люблю порядок. Але у кожної людини бувають ситуації, коли вона змушена порушувати правила. На твоєму місці міг опинитися будь-хто. Ага. А що у тебе з голосом? Та це вчора одна моя сусідка-пенсіонерка попросила її інструкцію до ліків прочитати, бо вона трошки не добачає. Виявилося, що вона ще не дочуває. Так кричав, що аж захрип. Хоменко, а чому ти знову не в лабораторії? Так я допомагаю Софії віднести препарати. Я можу перевезти тебе у санітар. Дякую, Руслан, я сама віднесу. І щоб більше я ці шури-мури не бачила. Вибачте, мені потрібно до пацієнтки. Мушу сказати, що в тебе богатирське здоров'я. Від такої рани тебе втратив відро крові, а у тебе лише тиск трохи знижений. Так я на здоров'я не скаржуся. Я в порядку. А от за Віту переживаю. Ольга Вікторівна хороший фахівець, але поранення у твоєї дівчини дуже серйозне. Пошкоджено селезінку. Її врятують? Шанси залежать від організму, як він буде боротися. Сподіваюсь, все буде добре. Я чув, у вас там ще третій був. Так. Мене, мабуть, судити будуть. Я Віту захищав, займаюсь боксом, не розрахував силу удару. Слідство розбирається, карати тебе чи ні. Ти ж чоловік, повинен був захистити дівчину. Це він тебе ножем? Так. Він замахнувся зверху, а я виставив руку вперед. Ну, щоб захиститись. Ну нічого. Руку я заштопаю, буде як новенька. Але потрібно здати кров для аналізів. Навіщо? Ви ж самі щойно сказали, я здоровий як бик. Стандартна процедура перед кожною операцією. Групу крові свою знаєш? Спортсмен. А ще потрібно визначити ризик кровотеч і тромбозів. Я шукаю свого чоловіка, Федір Шовкун. У нього горло хворе. Він просив, щоб я йому чай принесла, яким я завжди ангіну йому лікую. Так. Звичайно, проходьте у приймальне відділення. Ваш чоловік там. Дякую. І він іще своїм кошенятком називає. Тиск нижче 60, пульс, ниткоподібні показники критичні. Введіть адреналін, я вже закінчую.
Тиск 80, пульс стабілізується. Добре. Розрив селезінки ушитий. Кровотечу зупинено. Ставимо дренаж і закриваємо рану. Ось ти де. Що ж ти не бережеш себе? Шановна, ви хто? Як хто? Його дружина. Я ж тебе просив. Мовчи, бережи горло. Я тобі чай принесла. Навіть не знаю, що робити. Найменше протяг і знову ця клята ангіна. Мабуть, імунітет слабкий. Лікар вважає, що у вашого чоловіка нема ангіни. Нема? Він же весь горить. І голос втратив. Я хочу поговорити з тим лікарем. Де він? Олег Сергійович займається іншим пацієнтом. Покинув людину з високою температурою на призволяще? Я цього так не залишу. Марія, заспокойся. Я спокійна, але мені не байдуже твоє здоров'я. Тобі ще сина на ноги ставити. Мені треба товар на складі прийняти. Повернусь за годину. І якщо лікар не займеться твоїм лікуванням, він дуже пошкодує про це. Так йому й передайте. Вибачте, вона кому завгодно може отруїти життя. Тільки не лікарю добрий вечір. У нього самого отрути вистачає. Доброго дня. Я шукаю свого чоловіка. Він сьогодні звернувся до вас із болем у горлі. Федір Шовкун. З ангіною. Так. Звертався до нас. Вашого чоловіка веде лікар. Добрий вечір. Він у приймальному відділенні. Це ось там. Дякую. Бачили цю жінку? Бачила доглянути. Так от, вона назвалась дружиною того пацієнта, до якого приходила базарна тітка. Що? Та сама. Угу. Друга дружина? Ми ж ніби не в Еміратах живемо. Але, здається, наш пацієнт нічого про це не знає. Тю. Угу. О, Ольга Вікторівна, я якраз вас чекаю. Як там пацієнти? Дівчина після операції перевели в реанімацію. Прогноз сприятливий, але втратила багато крові. Рану хлопцю зашивав лікар. Добрий вечір. Наскільки мені відомо, стан задовільний. А ви вже знаєте, що там відбулося? Без сумніву, мотив конфлікту – ревнощі. Я опитав сусідів дівчини і вахтера гуртожитку і з'ясував, що від залицяльників там не було відбою. А й, до речі, бійки через неї теж вже не раз траплялись. А цей загиблий хлопець був із місцевих хуліганів? У тому річ, що ні. Усі, з ким я говорив, характеризували його як спокійну, неконфліктну людину. І всі стверджували, що він дуже любив цю дівчину. Іноді навіть спокійні і мирні втрачають голову через ревнощі. Шкода. Такі молоді. О, Олег Сергійович, можна вас, будь ласка, на хвилинку? Як там пацієнт? Хлопець справжній боєць, можете з ним поговорити. А якого характеру у нього поранення? У нього поперечно різана рана на правій руці, досить глибока. За словами хлопця, нападник хотів вдарити його ножем зверху. І характер рани це підтверджує. А як ви думаєте, міг він сам нанести такий поріз? Теоретично міг. Але навіщо? У нього суттєво пошкоджено артерію. Він дивом вижив. Думаю, дарма ви його підозрюєте. Я просто відпрацьовував версії, навіть найнеймовірніші. Так, значить, спочатку поговорю з хлопцем, а з дівчиною вже потім, коли втямиться. Черевики?
Швидко розбирають? Ну невже мені нічого не залишиться? Гаразд, я щось придумаю. Може, вдасться з роботи вислизнути. За роботу не переживай. Я сама перегляну контракт і віддам його на підписання. Ти, головне, лікуйся. Я так за тебе хвилююсь. Христя, я такий щасливий, що ти поруч. Ти надійний друг і партнер, і кохана жінка. Може, я збігаю в аптеку, куплю якихось ліків? Лікар ще не розуміє мого діагнозу і не знає, чим мене лікувати. Поки що я лише чай п'ю. Чай? А що це за термос? У нас вдома такого нема. Це термос медсестри. Вона для себе принесла з дому. Ось пригостила. Христю, кошенятко моя, ти, напевно, йди. У тебе на роботі багато справ. Добре. А ти бережи себе. Я був у коридорі, коли почув крики Віти і Женьки. Забіг у кімнату. Дивлюсь, Віта в крові лежить, Женька тримає в руках ніж. Я кинувся на Женьку, він і мене ножем. Я вдарив його у відповідь, і він впав і вдарився головою об спинку ліжка. Потім я викликав швидку. Все, більше нічого не пам'ятаю. А Віта і Євген часто сварилися? Частенько. Женька закоханий був у Вітку. Але він для неї просто друг, не більше. Але Женька не здавався. Подарунки їй дарував, у кафе водив. А у вас з Вітою які стосунки? Ми в одній компанії, можна сказати, друзі. А як ви опинились в одній компанії? Віта і Євген – майбутні архітектори, а ви – майбутній лікар. Наші гуртожитки поруч знаходяться. Ми познайомилися, тусувалися завжди разом. Ніхто й подумати не міг, що Женька на таке здатен. Дивно. Аналізи вказують, що у чоловіка бактеріальне запалення. Але горло чисте, слідів тонзиліту і близько не видно. Може, цей роззява лаборант щось наплутав? Ну чого ви до нього причепились? Хороший хлопець і роботу знає свою. Знає. Знає, як порушити дисципліну і як викрутитись. Не лікарня, а збіговисько ледарів. Один спізнюється, інша замість роботи про черевики думає. Мені гидко працювати в такому колективі. Не хотіла вам казати, але дружина пацієнта погрожувала проконтролювати, як ви лікуєте її чоловіка. Ви ведіть пацієнта на КТ-гортані, можливо, вдасться виявити причину запального процесу. А я, якщо зустріну його дружину, влаштую їй теплий прийом. Мар'яна, виручай. Мені терміново потрібно відлучитися на декілька годин. Ольга Вікторівна мене відпустила, але якщо хтось мене буде шукати, то скажи, що я десь у лікарні. Біг. Дякую. Гаразд. Мар'яна, мені здається, це була Софі. Чому вона не в формі медсестри? І куди вона пішла посеред робочого дня? Та ні, Родіада Максимівна, це просто дівчина, яка схожа на Софію. Питала про розклад лікарів. Угу. Ти смієшся з мене? Ні. Софія он щойно понесла аналізи в лабораторію. М? Якщо ти мене обманюєш, то відповідати будеш разом зі своєю подругою-прогульницею. Алло, Руслан? Виручай. Я перепрошую, а скажіть, будь ласка, де я можу знайти лікаря «Добрий вечора»?
Це я, що вам потрібно? Я дружина вашого пацієнта Федора Шовкуна, і я хочу з вами про нього поговорити. І що ж вас не влаштовує? Чому ви вважаєте, що ваш чоловік заслуговує якогось особливого ставлення? Він що, у вас принц? А я не розумію, чому ви зі мною так розмовляєте. Бо ви висуваєте претензії моїй медсестрі? Ви, певно, щось плутаєте. Почекайте, я не спілкувалася з вашою медсестрою, і я навіть не знаю, як вона виглядає. Шановна, ви дружина Федора Шовкуна чи ні? Ну я. Моя медсестра попередила мене, що дружина пацієнта лізе на конфлікт і буде з'ясовувати, як я лікую її чоловіка. Хочете ще про щось поговорити? Вибачте, не зараз. Я мама Віти. Мені з поліції подзвонили. Вона виживе. Стан стабільно важкий, але найстрашніше вже позаду. Мені дуже шкода, що з Вітою трапилася така біда. Не можу повірити. Я так раділа, що Віта зустрічається з Женею. Він був такий надійний, хороший хлопець. Як він міг вдарити її ножем? Іноді за хорошими манерами і приємною зовнішністю може ховатися зовсім інша людина. Вони були такою гарною парою. У мене навіть фотографія є. Ось подивіться. Скажіть, я можу побути з Вітою? Так, звичайно. Софі, ти щось забула? Ой, Іродіада Максимівна. Я думав, це Софі повернулася. Вона щойно залишила мені в роботу аналізи пацієнта. Щойно? Так, от якраз вийшла перед вами. Дивно, що ви розминулись. І куди ж вона пішла? Не знаю. Мабуть, до Ольги Вікторівни. Гаразд, запитаю лікаря Соболь. Але якщо з'ясується, що Софі немає в лікарні, всі, хто водять мене за ніс, залишаться без премії. Алло, Ольга Вікторівна, виручайте. Медсестра, кажеш, чаєм пригостила. Ти хто? І чому тримаєш мій термос? Так це ваш термос? Так, я принесла чай своєму чоловікові. Вийди звідси, нам тут сторонні не потрібні. Та я й не стороння. Ми з Федором чоловік і дружина. Це ми з Федором, чоловік і дружина. Ти це бачила? Але Федір казав, що він давно розлучений. Ми з ним збирались розписатися. У нього таких дружин при моїй пам'яті штук 10 вже було. Він так стрес знімає. А як нагуляється, додому біжить. А я все це терплю через хворого сина. Термос віддай. Так, прочитайте, будь ласка, свої свідчення. І якщо все правильно, підпишіть. Тримайте. Лікарю, а як Віта? Відходить від наркозу, поряд з нею мама. Сподіваюсь, незабаром вона отямиться, набереться сили, ви зможете її навідати. Дякую, що врятували Віті життя. Це моя робота. Насправді вона вижила завдяки вам. Дякую, тому, будь ласка, одужуйте. Ігор Вадимовичу, можна вас на хвилинку? Так, зараз. Одужуйте. Мати дівчини показала мені фотографію, де вона разом з 2 хлопцями. Один наш пацієнт, інший загиблий. Мене насторожило,
що загиблий тримає гітару грифом на правий бік. Зазвичай на гітарі грають грифом на лівий бік, коли струни перебирають правою рукою. А якщо він був шульгою і грав лівою? Можливо, але ж ми вважаємо, що саме він поранив дівчину. Від удару ножем постраждала селезінка, яка знаходиться ліворуч. Якби були лівою рукою, більш ймовірно, що постраждала б печінка, яка знаходиться праворуч. Так. Я не виключав версію того, що пацієнт сам себе порізав, щоб приховати злочин. Але ваш колега «Добрий вечір» спростував мої припущення. Сказав, що хлопець дивом вижив після значної крововтрати. Удар по руці припав на артерію, а він майбутній медик. Не став би він себе різати, щоб загинути. Ольга Вікторівна, на самогубцю він не схожий. Можливо, я даремно переживаю. Зрештою, загиблий не грає на гітарі, а лише тримає її в руці. А для фотографії він міг взяти інструмент і тримати його як завгодно. Мені що не зробили комп'ютерну томографію. І скоро встановлять діагноз. Не треба влаштовувати скандал лікарю. Я і не збираюсь. А чому ж ти знов прийшла до лікарні? Не повіриш, що так турбуєшся про моє здоров'я. Чому? Ми ж одна сім'я. Марія, ми давно все обговорили. Ми з тобою чужі люди. Син вже дорослий. Я йому допомагав і завжди буду допомагати. Тільки прошу, дай мені нарешті спокій. У мене скоро буде нова сім'я. Не буде. Я поговорила з твоєю Фіфою. Бачиш, її немає. Так ось чому ти стерчиш у лікарні цілий день, щоб мені накапустити. Але Христина тобі не повірить. Вже повірила, коли я їй штамп в паспорті показала. А ти сказав, що ми вже рік не живемо разом, що тільки через тебе ми не можемо офіційно розлучитись. А чому ти їй сам про це не розповів? А? Мар'яна, мені треба терміново зв'язатися з Тетяною Михайлівною, лікарем швидкої. Просто в мене немає її номера. А навіщо вона тобі? Розумієш, я розбирався з аналізами пацієнтів, яких привезли з гуртожитку. Я виявив у хлопців в крові дуже високий вміст кровоспинного препарату. Ну і що? Напевно, лікар швидкої вела йому для того, щоб зупинити кровотечу. Воно то так. Але у нього в крові сліди одразу двох різних кровоспинних препаратів. Будь ласка, набери Тетяну Михайлівну. Хочу розвіяти свої сумніви. Гаразд. У пацієнта розвивається стеноз гортані, всі ознаки набряку горла. Підключіть кисень, введіть діуретик і антигістамінний препарат. На горло холодний компрес. А я поки заберу результати КТ. Мусить же бути причина такого гострого запалення. А ви хто така? Дружина Федора. Ще одна дружина? Ольга Вікторівна, де ваша медсестра Софі? А я її відпустила відпочити і перекусити в кафе. Вона скоро повинна підійти. Як побачите її, скажіть, щоб зайшла до мене. Я буду чекати. Добре, я передам. Алло, Софі, негайно повертайся, бо через тебе в інших можуть бути проблеми. Всі речі, які купиш, можеш принести з собою в лікарню. Давай. Три місяці тому Христина прийшла працювати в мою компанію. І я зрозумів, що це та жінка, про яку я мріяв все життя. Христина теж мене полюбила. Ми живемо разом. Хотіли розписатися. А з першою жінкою ви розлучилися? Ні, Марія тягне час, відмовляється добровільно розлучатися. Я не знав, що робити. Для початку вам треба було все розповісти Христині. Так, але Христина з тих жінок, для яких будь-який зв'язок з одруженим чоловіком принизливий. Тому я і приховував, що формально одружений.
А вчора в обід хотів у всьому зізнатися. А давай, як закінчимо квартальний звіт, візьмемо невеличку відпустку. М? Тільки ти і я. Бо роботи стільки, що навіть нормально пообідати часу нема. Так, візьмемо. Христю, я хочу тобі зізнатися. Заінтригував. Христя, я тебе дуже люблю. І сподіваюся, ця новина не вплине на наші стосунки. Що з тобою? Розмову довелось відкласти. А вже в лікарні Марія Христині показала штамп у паспорті. Наварили ви каші. Жінки страх як не люблять, коли їх обдурюють. Так, комп'ютерна томографія виявила у вас під голосовими зв'язками чужорідний гострий предмет. Він надто малий, я не можу поки точно визначити, що це таке. Але без сумніву, саме він спричиняє у вас запалення і набряк горла. Бачу чужорідний предмет в гортані. Дістаю. Дістаю. Готово. Це риб'яча кістка. Прокапайте пацієнту антибіотики, завтра відпустимо його додому. Головне, щоб він сам визначився, де його дім. О, Іродіада Максимівна, свіжим повітрям дихаєте. Ви ж не простудіться. Я чатую Софі. Ця негідниця 2 години тому кудись втекла, і всі її покривають. Навіть лікар Соболь. Ну, знаючи Ольгу Вікторівну, певен, що вона не покривала медсестру, яка пішла без поважної причини. Ви погано знаєте свій колектив. Угу. Я чула, як Соболь по телефону просила Софі поквапитися і принести речі до лікарні. Мені здається, що вона побігла на якийсь розпродаж, а всі її покривають, тому що вона і іншим щось купує. Іродіада Максимівна, ну, чому ви так вважаєте, а? Бо вчора я бачила, як Софі збирала гроші у персоналу. Нехай я замерзну, але я спіймаю вашу Софі і викрию кругову поруку, яка процвітає у вашій лікарні. Ну що ж, не буду вам заважати. Угу. От біда. Якщо добрий вечір побачить Софі, перевірить коробку, то все відкриється. Він обов'язково поскаржиться Іродіаді. Звичайно, поскаржиться. Він же теж за залізну дисципліну. Я спробую його відволікти. Тим паче, в мене є до нього розмова. Добре. Іродіада Максимівна має рацію. Треба наводити порядок у лікарні, а ще краще розігнати всіх до біса. Олег Сергійович, мені треба з вами поговорити. Це важливо. Якщо ти хочеш вибачитися за запізнення, то даремно стараєшся. Я ледарів і прогульників ніколи не пробачаю. Сергій, чула, тобі руку зашивали. Дрібниці, Ольга Васильівна. Лікар все заштопав. А як там Віта? Поки без свідомості. Але вона вже розплющувала очі і навіть намагалася говорити. Лікар каже, що це добра ознака. Дякую. Ти врятував Віті життя, хоч сам постраждав. Дрібниці загоїться. Головне, щоб Віта швидше одужала. Послухай, ти не побудеш з Вітою, поки я відійду. Не хочу її саму залишати. Я впевнена, що зараз підійде або лікар, або медсестра. Це ненадовго. Побудеш? Ну, не знаю.
Мене просто можуть покликати на перев'язку. Але ви йдіть. Я скільки зможу, стільки й побуду. Добре. Олег Сергійович, я не хочу сваритися. Послухайте, я зробив повторні аналізи пацієнта з порізаною рукою. Справа в тому, що у нього був дуже високий показник швидкості згортання крові. Думаєш, я цього не помітив. Але тут все логічно. Мабуть, лікар швидкої ввела кінську дозу коагулянту, аби зупинити кровотечу. Розумієте, коли я досліджував аналізи пораненої дівчини, то виявив в її крові зовсім інший кровоспинний препарат. Пацієнтів везли 2 карети швидкої. Не дивно, що їм ввели різні препарати. Я теж так думав. Але уточнив Тетяну Михайлівну на всяк випадок. І вона сказала, що провела дівчині протишокові заходи прямо на місці. А потім у швидкій ввела хлопцеві той самий коагулянт. Звідки тоді у нього в крові інший препарат? То, може, він сам його собі ввів? Ще до прибуття швидкої. Ось вам і відповідь. Як він вижив після пошкодження артерій. Ольга Вікторівна, а ви краще б замість того, щоб втручатися у чужі розмови, стежили б за своєю медсестрою. Хоча я не здивуюсь, якщо вона і вам черевики купила. Я вийду. Які черевики? Що за нісенітниця? То виходить, цей пацієнт злочинець. Документи він підписував правою рукою, тому все може бути. Вибач, але ти не залишаєш мені вибору. Що ти робиш? Нічого. Мене Вітина мама попросила тут побути. А в руках що, шприц? Нічого. Що тут відбувається? Що з Вітою? З вашою донькою все гаразд. А чому ви так грубо поводитесь з Сергієм? Він друг Віти. Я його попросила побути з донькою, поки сама ходила в туалет. І дарма ви це зробили, бо, можливо, саме він вдарив вашу доньку ножем у живіт. Угу. І зараз теж хотів її вбити. Вона сама винна. Я її любив. Вона з мене сміялася. На вихід давай. Я думав, ти мене більше бачити не захочеш. Ну, ти ж хотів щось розказати до того, як тобі стало погано. Спробуй. Розмова буде довга і непроста. Але головне, хочу, щоб ти знала, що я мрію провести з тобою всю решту свого життя. Навіть якщо ти від мене підеш, я все одно буду тебе любити. Ледве встигла. Шкода, що довелося все тягнути в лікарню, але Ольга Вікторівна нервувала. Сказала, щоб я швидше мчала на роботу. А розміри там які? Різні, усім підійдуть. Софі, ти де була останні 2 години? У лікарні я нікуди не відходила. Софі допомагала мені сортувати ліки. А чому ви цікавитесь, Олег Сергійович? Я бачив, як Софі поверталася з вулиці з цією коробкою. І я не збираюсь це приховувати. Я допоможу Іродіаді Максимівні вивести вас на чисту воду. Віта, ти можеш розповісти правду, що між вами сталося? Так. Я чекала Женю. Ми мали піти з ним в клуб. Але несподівано прийшов Сергій. Він почав вимагати, щоб я кинула Женю і була тільки з ним. Ти зустрічалася одразу з 2 хлопцями? Я не могла вибрати. Допоможи йому! Ти що, не бачиш, що в нього кров? Ти ж медик! Він живий? Боже, що ти накоїв?
Я телефоную в швидку і в поліцію. Вибач, Віта, я не хочу в тюрму. Де Женя? Він помер? Так. Сергій вдарив Євгена в обличчя. Від сильного удару той впав, вдарився головою і помер на місці. І тоді Сергій вирішив звалити провину на вже мертвого Євгена. Він викликав швидку, порізав собі руку, кинув ніж поруч із загиблим і дочекався лікаря. Порізав сам себе? Але як він на це зважився? Він же міг померти від крововтрати. Аналізи показали в його крові велику кількість кровоспинного препарату. Він же медик і знав, що як прийняти препарат завчасно, то можна не загинути від крововтрати до приїзду швидкої. Він думав, що як Віта помре, то ніхто не дізнається правду. Як він міг? Я сподіваюся, що він тепер надовго сяде. Так, Сергій відповідатиме за свій злочин. Але у тому, що сталося, є провина і вашої доньки. Адже вона грала з почуттями хлопців. І ось один загинув, інший зруйнував собі життя. А тобі доведеться жити із цим. Що в ящику? Черевики. Черевики? Черевики для всіх жінок цієї лікарні? Відкривай, подивимось, що там таке важливе. Важливіше за роботу. Для наших жінок вони будуть завеликі. Нащо ж тобі цілий ящик взуття? Продаєш пацієнтам? Бізнесом займаєшся в лікарні? Це армійський тактичний зимовий черевик. Тут лише такі. Де ти їх взяла? Купила. Я волонтер і збираю гроші на зимовий одяг і взуття. Сьогодні мені подзвонили з одного магазину і сказали, що у них свіжа поставка. Що все дуже якісне і недороге, але швидко розбирають. Ось я і відпросилася з роботи на кілька годин. І хто ж підтримує тебе у волонтерстві? Та вся лікарня. Навіть Ганна Йосипівна. Ну, крім вас та Іродіади Максимівни. А ось і наша Софі. Пробралася до лікарні так, щоб я її не побачила. Зізнавайся, на розпродаж бігала? Ні. А де ж ти була? Тільки не бреши. Іродіада Максимівна. Софі цілу годину, а то й дві допомагала мені з пацієнтом. Вона чудовий працівник. Від вас, Олег Сергійович, я не очікувала такого удару в спину. Це якась змова. Іродіада Максимівна, не можеш весь колектив неправду казати. Напевно, це ви помилилися. Переплутали Софію з якоюсь іншою дівчиною. Не робіть з мене дурепу. Софія, коли наступного разу ти будеш збирати гроші на речі для військових, не забудь зайти до мене. Так, конспіратори.